медичне обладнання, продукти харчування та засоби особистої гігієни. Усі ці товари прибули на Закарпаття з Угорщини як гуманітарна допомога. На гумдопомогу Україні угорці вже витратили в еквіваленті 1 700 000 000 гривень. Автомобілі з товарами вже прямують до гарячих точок України. Франція тим часом надала Україні 20 тонн допомоги на потреби національної поліції та жителів Київської області, які постраждали від війни. До України вже надійшла партія ліків, медичного обладнання та продуктів харчування. Японія безоплатно передає Україні бронежилети, шоломи, намети, зимовий одяг, медикаменти, генератори та камери. Це вперше за історію країни сонця, що сходить, коли вони надсилають речі для збройних сил іншої держави. Китайський Червоний Хрест також надасть Україні партію гуманітарної допомоги з предметів першої необхідності на майже 800 мільйонів доларів. Фінансова підтримка надійде від Європейського банку реконструкції та розвитку, який виділив 2 мільярди євро для постраждалих від війни українців і бізнесу. Підприємствам за необхідності надаватимуть допомогу в переїзді, аби їхня робота могла продовжуватися. Війна триває і на інформаційному фронті, тож Канада виділить близько 2,5 мільйонів доларів для протидії російській дезінформації. Окрім того, Канада також направить Україні чергову партію високоспеціалізованої військової техніки. Також ще Канада надасть Україні додаткові 50 мільйонів доларів летальної та нелетальної військової допомоги. Про це заявила міністр оборони Канади Аніта Анат. Також у допомогу входитимуть камери канадського виробництва, що використовуються у військових безпілотниках та іншому спеціалізованому обладнанні. Аніта Анат написала, цитую, «Ми разом з українцями, які борються за захист своєї країни».